Попри те, що товщина криги на Тернопільському ставі небезпечна лише 5 сантиметрів, охочих порибалити не бракує. Ярослав Іванович – рибалець з дитинства. Каже, якби не такий досвід риболовлі, на кригу не вступив би й ногою. О, видите, як тріщить, діти? Бачите? О, такий окунчик бере. Чи небезпечно сьогодні на льоду? Я вам хочу сказати, що трохи є, але далі не можна. Там крупніше риби бере, тут такі окунчики. Вам не страшно? Ні. Тонкий лід та нехтування правилами безпеки зазвичай стають причиною трагедії на зимових водоймах, кажуть рятувальники. Вони попереджають, перш ніж ступити на лід, слід дізнатися про товщину криги на водоймі. У різних місцях річок чи озер ця товщина може бути різною. Коли на кригу виходить одна людина, то товщина має бути не менше 5-7 сантиметрів. Для декількох осіб – не менше 15 сантиметрів. А для масових ігор товщина криги має бути не менше 25 сантиметрів. На Тернопільщині у грудні на воді загинуло вже двоє людей. Ми би хотіли застерегти, щоб утриматися, не виходити на кригу, принаймні хоча б близько тижня. Якщо буде мороз стояти такий, як сьогодні стоїть, ми думаємо, що на протязі 4-5 днів крига укрепне і можна буде виходити на цю кригу. Але якщо і ви вже виходите на цю кригу, обов'язково пишньою чи якимось острим засобом, чи сокирою, чи ломом, попробувати, яка товщина криги, попробувати її на міцність. Правила безпечної риболовлі на кризі прості, кажуть рятувальники. Не пробивати поруч багато лунок, не збиратися великими групами на одному місці, а тим більше біля берега. Варто завжди мати при собі мотузку 15-20 метрів довжиною. Щоб на кінці цієї мотузки біля берега він оставляв груз, а брав з собою цю мотузку в кінці з петлею, що якби і попав, провалився під кригу, щоб ця людина, яка би знаходилась на березі, чи перехожий міг подати допомогу і допомогти вилізти. Пам'ятати, що не сходилися до купи багато рибалок, тому що двох-трьох перехожих крига витримує товщиною 15 сантиметрів. Особливо хотілося б застерегти дітей, що для масових ігор крига повинна бути товщиною не менше 25 сантиметрів. Міцність криги у різних частинах водойми різна, тому рятувальники закликають поки не виходити на лід.